Yeah.
Давай, да, потримайся, потримайся. Другая зона. Thank you.
Thank you.
Ліві лінії! Слава! Піднімаємо лінію! Опускаєшся один! Важі! Лісе! Ігор! Кількісна перевага! Слава! Підтримайте м'яч! Підтримайте м'яч! Слава! Слава! Тиша, тиша, тиша!
иди сюда. Надо не стоиться. Come on!
Розвиток, розвиток, дух, піднімаємо лінію, не на чужку.
Vamos, vamos!
Thank you.
Ниже! Гора, сыса, поминайся! Ой, ой, ближе!